Члени виконкому на черговому засіданні проголосували за виділення частини коштів, що надійшли на поточний рахунок міськради, як благодійна допомога. Одна з військових частин, що розміщена в місті, звернулась із запитом про допомогу у ремонті автомобіля. Допомогти їм відремонтувати автомобіль Nissan, який їм необхідний для виконання військових завдань. Вартість 40 тисяч. Комісію пройшло це звернення, прошу підтримати. Також ще одна військова частина, в якій несуть службу 15 смілян, звернулась із проханням придбати їм квадрокоптер. Звернула ще одна військова частина з проханням придбання їм дрона Mavic 3 Classic вартістю 86800 гривень для виконання своїх завдань. Комісію пройшло. Прошу підтримати, щоб ми придбали і передали військовій частині дрон. Як зазначив головуючий на засіданні виконкому секретар Смілянської міської ради Юрій Студанс, бійцям постійно потрібно здійснювати аеророзвідку, тому цей дрон дуже необхідний військовим. Їм для аеророзвідки воно дуже потрібно, це вони просять, дуже їм потрібно. Більше, ніж автомобіль навіть, тому що вони в розвідку ведуть за допомогою якраз саме дронів. От. Військова частина перебуває зараз на передовій, де ведуться активні бойові дії.